Ковзанка «Метелиця» продовжує сприяти відродженню хокейних традицій. Нещодавно тут фінішував дитячий турнір, у якому представники команди «Запорізькі ведмеді» здобули свої перші бронзові нагороди. За кілька днів у цих стінах відбувся фінал аматорського чемпіонату міста. У бою за золото зійшлись клуби «Січ» та «Полюс». Обидва колективи налаштувалися на перемогу. Втім, ворота «Січі» захищав Андрій Децюра – чоловік, який займається хокеєм із другого класу. Яким би не був удар, велетня місцевого хокейного руху пробити не вдавалося. Маленьким мальчиком по чуть-чуть дійшов до определеного рівня. Вот. Здесь, в Запорожжі, як любитель. Вот. Поэтому, но заслуга не вратаря, що стоїть на ноль, а заслуга команди, прежде всего. Січ – это команда, нам уже 15 лет. Вот. Поэтому мы сыграны, мы сплочены, мы боремся всегда до конца. Попри всі старання «Полюса», Андрій Децюра зберіг свою раму недоторканою. Натомість його колеги з реалізацією не мали проблем. Загалом закинули 6 шайб та завершили сезон сухою перемогою. Тож, опонентам у білій формі довелося задовольнитися срібними нагородами, котрі сприйняли гідно, акцентуючи на радості від ігрового процесу. Достижение для нас, потому что уже мы как бы игроки в возрасте, поэтому мы стараемся играть, показывать молодежи, что надо играть. Молодежь тянется к нам, поэтому эмоции, естественно, любые переполняли. Это такой динамичный, быстрый, мужской такой вид спорта, и поэтому такой турнир прошел такой достаточно интересный. И вы знаете, хоккей – это спорт с большими традициями, и я думаю, каждый там из наших там отцов или даже более старшее поколение помнит те времена, когда в каждом дворе заливали каток, играли. Поэтому однозначно мы не можем остаться и без внимания к этому виду спорта. Нагадаємо, що наразі у Запоріжжі функціонує відділення хокею, де займаються понад 120 дітей. Тож усіх запрошуємо стати частиною доброї спортивної традиції. Микита Карпій, Юрій Поворознюк, телеканал Z.